Спочатку це було 22 січня 1918 року, коли в універсалі закріплена була наша державність, було оголошено, що Україна є державою. І друге, 22 січня наступного року, 1919 року, коли нарешті українські землі, які були розшматовані між двома великими імперіями, прийняли рішення, зуміли в ці складні часи проголосити про воз'єднання. Далі ми говоримо сьогодні про соборність. Однині воз'єднуються, століттями розірвані українські землі Західної України і, як було сказано, Великої Надніпрянської України. Події дуже масштабні. І ще одна подія, яка відбулася трошки пізніше, це перші бої з російською радянською інтервенцією, перші бої під Крутами, коли молоді українські хлопці, майже без зброї, дружно, як кажуть, вийшли на захист української держави.